Не дуже безпечні апарати для домашнього використання, або що вам ніколи не розкажуть виробники і продавці цього обладнання. Сьогодні коротко я вам розкажу про декілька видів апаратів, про які я обіцяла. Якщо я буду бачити, що під цим відео буде активність і будуть запити про огляд на інше таке обладнання, яке можна використовувати в домашніх умовах, то я обов'язково вам зніму наступні відео. А також обов'язково зніму відео, де я розкажу про апарати, які я бачу корисними в домашньому використанні і безпечними. Ви на каналі Секрети косметолога, з вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я 13 років як практикуючий косметолог, авторка цього YouTube-каналу і засновниця студії косметології та масажу у Львові. Консультуємо ми онлайн і маємо також магазин професійної косметики, де є догляд за тілом і обличчям. Тому, якщо вам щось потрібно підібрати, звертайтеся, ми з цим радо допоможемо. Отака популярна щітка, якою досить часто я бачу, що люди користуються, але вона має недоліки, про які мало хто говорить, і насправді її не дуже корисно використовувати для шкіри, особливо якщо ви хочете справитися або досить довготривало не повертатися до якихось питань із шкірою. Для чого вона береться? Для того, щоб забрати фолікулярний гіперкератоз, тобто додатково очистити шкіру, або просто гіперкератоз. Що це таке? Ми знімали багато відео на цю тему, уже говорили про те, як з цим працювати. Можете зайти в опис під цим відео, подивитись, там буде посилання на це і буде більш розказано про те, як. Але суть в тому, щоб коли в нас є налипання зайвих мертвих клітин, ми забирали їх за допомогою ось такої щітки. Вона вібрує з силіконом, ніби гарно мала би вичищати, гарно митися, і ніби з цим не повинно було би бути проблем порівняно із попередниками. Але дуже часто уникають люди, які цим користуються, які продають і які виробляють того моменту, що фолікулярний гіперкератоз наростає більше і інтенсивніше тоді, коли механічно зчищають шкіру. І значно краще він реагує на вплив на таку шкіру ензимними пудрами або кислотами. Або і тим, в залежності від того, наскільки інтенсивно це відбувається. Це перше. Друге, таку щітку категорично не можна використовувати на ті ділянки шкіри, коли є якісь навіть 1-2 прищики, тому що якщо ви руйнуєте цілісність прищика, звідти виходить якась кількість мікроорганізмів, а ви попередні частинки теж десь мікротравми поробили в шкірі, відповідно, ви створюєте простір для того, аби розселялася ця мікрофлора. Чи обов'язково вона розселиться? Ні, тому що є імунітет шкіри, який класно може з цією функцією справитись, але ви створюєте для себе ось такий ризик. Це перший момент. Другий момент, все ж краще реагують на ензимні пудри або на кислоти, такий стан, і його краще регулювати. І ще ензимні пудри і кислоти гарно освітляють чорні точки. Ось такий момент, який важливо враховувати. Ніби нічого критичного, але це важлива частина. Це аж третє. Те, що він порушує захисний бар'єр шкіри. І він механічно його порушує. Тобто там є певна частота, яку не можна частіше використовувати. Це декілька разів на тиждень. Це не щітка для щоденного, ранкового і вечірнього очищення, як часто я, на жаль, це чую від людей, які, власне, до мене приходять уже з порушеним захисним бар'єром шкіри. Тому, якщо раптом ви вже маєте таку щітку і ви бачите, що у вас є часто утворюються забруднення на шкірі зайві, пропоную вам зробити експеримент. Відмовитись від цієї щітки на декілька тижнів, купити собі маленьку ензимну пудру або тестер десь взяти в порошочку і попробувати покористуватись 1-2 рази на тиждень цією ензимною пудрою і подивитися, чи не буде раптом вам краще. І про результати цього експерименту запрошую вас розказати в коментарях під цим відео, або можете в особисті, буду вам щиро вдячна. Мікроструми для домашнього використання, особливо там, де йдуть не одні мікроструми, а там, де йде 6 в одному, 7 в одному, 10 в одному і так далі. Я хочу один із тих, який зараз дуже популярний апарат, і багато на мене йде таргету його, і я підозрюю, що на вас також, розглянути. І поговорити про те, що саме тут не так. Загалом про мікроструми я вже розказувала, що важливо, аби
мікроструми працювали, і що, на жаль, виробники домашніх мікрострумів беруть описи і дослідження з обладнання, яке використовується в професійному використанні, і публікують його як свої, тоді, коли у них відсутні на сайтах, в коробках до того обладнання описи характеристик, таких, які необхідні для роботи тими мікрострумами. І там, тобто ми не розуміємо, чим ми працюємо. Ми не розуміємо ні частоти, ні хвилі, нічого, якою ми впливаємо. Там є якісь там потужності, і що при зміні цих потужностей змінюється, незрозуміло. Це така дуже велика проблема. І ще один із ризиків мікрострумів, чому я дуже часто говорю про те, що хвиля, з якою працює струм, має дуже велике значення, тому що правильна хвиля, вона не буде ставати причиною того, що загострюється розація в людей, які до цього схильні. Розація – це такі червоні щочки. І насправді ми після ось цього обладнання, яке зараз масово люди використовують в домашніх умовах, не маючи ось цієї хвилі, частоти цієї хвилі, скоріш за все будемо мати шалену хвилю людей. Дерматологи зазвичай цим будуть займатися, які будуть мати загострену розацію. Але це те, з чим ми будемо працювати далі. І те, про що вам жоден виробник не озвучить і не розкаже. Ви можете, звісно, казати, що ви робите просто мікроструми, професійні, ви хочете розказувати про те, що ваші працюють, а інші ні. Добре, це ваше право думати, як ви вважаєте за потрібне, згодом побачити, що буде і які будуть з цього результати. Скоріше за все, ми до цієї теми повернемося років через 5, 6, 10. Тоді, коли, власне, ця хвиля почне активно дуже наростати. Це перше. Друге, люди дуже рідко, насправді, роблять те, що в них є в домашніх умовах. І частіше вони все ж приходять на послуги. Наприклад, мені дуже складно робити якісь вправи в домашніх умовах. Значно простіше тоді, коли в мене є чітка година і заняття, щоб я прийшла і організувалася саме в той час. Але вернемося до мікрострумів, які нам пропонують зараз маркетологи. Отже, ми бачимо ось такі мікроструми, де в нас є 6 в одному, де нам обіцяють про те, що пристрій адаптується сам якимось магічним чином до будь-яких потреб вашої шкіри. Цікаво, як він визначає ваш тип, стан шкіри і так далі. Потім про те, що немає потреби у гелях-провідниках і можете використовувати свій звичний догляд. Це дуже груба помилка, тому що ви, для того, аби струм контактував з шкірою, гель має бути провідником, і це обов'язкова частина. Якщо ви будете будь-який догляд свій використовувати, скоріш за все, ви будете мати нюанси, на які ви навіть не зможете прорахувати, не розуміючи, що ви і за чим наносите, тому що будь-який струм, він глибше проводить біологічно активні речовини, навіть якщо він там не дуже правильної чистоти і так далі. І якщо у вас гель на це не розрахований, то можуть бути дуже різні реакції, тому дуже прошу вас, вже якщо ви маєте такі речі, купіть гель собі додому. Далі. Що пристрій можна підключити через, тут про додаток і так далі. Окей, добре. Давайте подивимося, які в нас тут є функції. Отже, функції в нас є мікроструми. Самі я дивилася огляд, вони досить активні, тому що я бачила, що рухається м'яз. Але мікроструми – це така послуга, яка мігрувала з медицини, реабілітології, яка використовується в реабілітації в вигляді електростимуляції м'язів людей, які мають порушення провідності нервової системи. Наприклад, мають параліч чи парез якоїсь одної чи іншої частини тіла. І для того, аби відновити, покращити мікроциркуляцію, об'єм м'язу і так далі, використовується ця електростимуляція. Суть електростимуляції ставиться електрод один на один кінець м'язу, інший на інший кінець м'язу, і тоді відбувається процес скорочення. У випадку з мікрострумами, коли ми маємо дві ручки, професійні апарати, які адекватні, бо, на жаль, серед професійного обладнання є багато
не ок обладнання теж, які мають одну ручку і теж продають це як послугу мікрострумів, і потім кажуть, ой, а чого у вас є такі результати, а у нас нема. Але це окрема теж тема для розмови. До речі, з колег, хто захоче приєднатися, я з травня планую запустити курс по мікрострумах, тому якщо вам цікаво робити реально класні результати мікрострумом, запрошую вас на той курс. Повчитесь, і я впевнена, що у вас теж вийде, і ви теж зможете таке робити. Отже, беруться ручки, і ми вже маємо не електроди, які приєднуються на м'яз, а ми маємо ручки, які рухаються. І від того, як ми рухаємо, в яку сторону ми рухаємо, якою частотою, як ми переключаємо програми, а професійні апарати мають 4 програми. Одна знімає напругу, інша додає тонусу тим м'язам, які потрібні, і третя дає лімфодренаж, і четверта тільки проводить біологічно активні речовини. Зараз ми дійдемо, бо в цьому апараті теж така є штука. І ми, коли рухаємо цими електродами, ми отримуємо різний функціонал по м'язу. І коли ми маємо окремих 2 електроди рухомих, а не один, ми можемо впливати на те, які м'язи приймають в цьому участь. І чим точковіший вплив, тому що на обличчі дуже дрібні м'язи, тим краще це для нас, тим більше ми можемо управляти цим процесом, контролювати його. А коли в нас є просто одна така штучка, якою кругла, яку ми прикладаємо, і воно просто класно рухається, ми не можемо сказати, які ми м'язи з них знімаємо напругу, які навпаки підтягуємо. Тобто в нас відбувається якийсь хаотичний процес, який точно покращує лімфовідтік, точно зніме набряки, і за рахунок цього буде якийсь тимчасовий ефект на 1-2 дні. Можливо, може на трошки менше. Ось так. Бо ще такий момент. Професійні мікроструми використовуються не частіше, ніж раз на добу, або краще 2 доби, якщо ми не поспішаємо. Якщо ми хочемо гарний, довготривалий ефект, то ми будемо використовувати або 2 на тиждень, а краще раз на тиждень. Чим доросліша людина, тим рідше ми будемо робити мікроструми. Тобто це буде 2 рази на тиждень, скоріш за все, м'язи просто не вспіють підтягнутися, і ми не отримаємо позитивного ефекту очікуваного. І це важлива частина теж. Отже, тут з мікрострумами зрозуміли, тут нема, я чого на цьому акцентую увагу, що є тільки одна така джерело, звідки виходить струм, і нема взаємодії між 2 різними, тому що не буде нормально працювати м'язева система для того, аби реально підкачати м'язи, а не просто щось хаотично робити. Далі, що в нас тут пропонують нам? Що є електропорація і є електроміостимуляція. Дивіться, електроміостимуляція, зараз вам з'явиться відео, де видно, як це виглядає. По суті, електроміостимуляція – це є те, що використовується в реабілітації, і виглядає воно отак. А ми бачимо зовсім інший апарат, який не має одного і іншого електроду, між яким курсує струм, і за рахунок чого відбувається процес скорочення. Тобто у вас є одна точка виходу струму, і воно кудись там виходить і якось скорочується. І це неконтрольовані процеси ніколи не призводять до якісного контрольованого результату. А як на мене, коли ми щось купуємо, апарат за скільки в нас тут 14 тисяч, це, як на мене, не є там дуже дешева покупка, і якось дивно не мати від нього контрольованого результату. Але тут кожен собі обирає, як йому пасує. Якщо хтось хоче поекспериментувати, добре, прошу, можете це робити. Далі. Електропорацію нам обіцяють. Оце те, що я казала. Електропорацію, в принципі, це глибше проведення біологічно активних речовин. Я зараз не буду заглиблюватись, бо електропорація теж є різна, і що проводить на різну глибину. Тут теж відсутні будь-які параметри про те, як заглибоко відбувається ця електропорація, які частоти проводять, які відбуваються зміни і так далі. Відповідно, нема що аналізувати. Далі, електричні мікроголки – це, по суті, те саме, що електропорація. Тобто в нас по 2 рази зустрічається одна і та сама інформація про апарат. Далі, що в нас тут? Електропорація, мікроструми.
електроміостимуляція, ЕМС, я вже про це розказала. По суті, будь-які адекватні професійні мікроструми не потребують ось цього розділу на окремо мікроструми і окремо ЕМС. Це так для інформації. Це з'явилося як маркетинговий термін для того, аби вам пояснювати, що ось цей глибше працює, а цей поверхневіше працює. Все. Далі, електричні мікроголки, я казала, ультразвукова вібрація, до речі, класна штука, скоріш за все, за рахунок цього і відбувається процес звуження пор, тому що є вплив на ваші рецептори, і за рахунок цього ви бачите, що пори звужуються, і цьому, до речі, немає нічого поганого. Це одна з таких, мабуть, найефективніших частин цього апарату. І також така легенька вібрація, вона дає покращення мікроциркуляції, лімфовідтоку, і за рахунок цього ви теж будете бачити, що зменшується набряк і покращується колір і якість шкіри. Далі, LED-терапія, 5 кольорів, і тут прямо обіцяють, що воно буде мати неймовірний якийсь ефект. Я особисто не бачу результату окремо від LED-терапії. Ми пробували різне обладнання на різних косметиках. Якщо класну косметику покласти під LED, воно гарно працює. Якщо цю саму класну косметику використати без LED, теж такий самий буде гарний апарат. Але є люди, яким важлива оця частина з світлом, і воно на них емоційно класно впливає. Якщо ви до цих людей належите і вам допомагає, прошу, але об'єктивно ніякої наукової аргументації світло тих частот, які використовуються в цих дорогих гірляндах, нема. Ті дослідження, які є, вони стосуються дерматологічного обладнання, і вони не використовуються в такому обладнанні, бо там є певна частота світла. Це теж важлива частина інформації. І пам'ятаємо, що якщо ми не знаємо частоти хвилі струму, то ризик того, що у нас буде потім загострення, розація, або воно утвориться, якщо ми його іще не маємо, а в нас майже кожна друга людина, якщо не більший відсоток людей, має власне розація. І це важливо теж розуміти і пам'ятати, що ми ризикуємо в такий спосіб. Ось так. Якщо ви маєте досвід користуватися цим апаратом, розкажіть, будь ласка, про нього. Чи помічали ви якісь недоліки? Якщо помічали, то які? Якщо ви задоволені, то теж, будь ласка, розкажіть. Ще є мікроструми ось такими рукавичками. Теж дуже популярна історія, і є людина, яка це розкручує в різних соцмережах і продає теж за копійки. Я намагалась дослідити цю тему. Коротше, вийшла я, звісно, на китайців. І там продаються це обладнання, теж абсолютно відсутня інформація про те, що які там є потужності, які є хвилі, які режими за що відповідають, окрім інтенсивності і так далі. І сама ж ця людина, яка це продає, дає схеми просто лімфодренажні, по суті, і просто ти махаєш оцими рукавичками і все. Як на мене, воно має досить великий ризик того, що може, власне, утворюватися розація, тому що там, так по тому, як воно працює по відео, там є дуже інтенсивний струм. Це перше. Друге, це незрозуміло взагалі, як будуть реагувати м'язева система. Тому що для когось це може бути добрим навантаженням, а для когось це може бути таким навантаженням, яке може призводити до негативних наслідків. Тому тут теж важливо бути дуже акуратними з такими речами і це теж досліджувати. Якщо ви теж пробували, поділіться своїм досвідом. Ми, наприклад, в роботі рукавички не використовуємо, хоча до нашого обладнання, яке ми знаємо, які мають частоти і все решта, є теж такі рукавички, але чого ми його не використовуємо? Тому що, по-перше, рукавичка, палець, дуже широка площа впливу, тоді, коли м'язи на обличчі є дуже дрібні. І я, наприклад, на ось ці м'язи, мені треба дуже маленький такий точковий вплив, тому я використовую конусні різні насадки для цього, щоб впливати саме на ось ці дрібні м'язи, там м'язи довкола очей і так далі, а від того буде залежати, який в нас буде овал. А не тільки так, як там це люблять показувати на м'язи шиї і жувальні, і все. Це такий момент перший. Другий, їх неможливо адекватно простерилізувати, а якщо я адекватно їх стерилізую, їх
стане на максимум 2 використання, і це дуже довгий і дуже складний процес. Тому ми їх не використовуємо в роботі. Якщо це індивідуально для якоїсь окрема людина для себе купує, то теоретично вона може собі пробувати їх використовувати, але теж є дуже велике питання, наскільки разів вистачить їх помити після гелю, висушити, і тобто скільки разів ми можемо їх використати. Такий теж момент чисто технічний, який важливо пам'ятати. І розкажіть, будь ласка, теж, чи мали якийсь досвід з мікрострумами, професійними, домашніми, такими, як я розказувала, або якимись іншими. Якщо маєте питання по якихось інших апаратах, теж пишіть, з радістю розгляну в наступних відео. І я пам'ятаю про те, що я обіцяла відео з апаратами, які я рекомендую чи не проти використання в домашніх умовах. І ми наступного разу обов'язково про це теж поговоримо. А зараз я ще хочу, щоб ми поговорили про Dermapen і про Mezorolder. Я окремо про них записувала відео також. Якщо ви захочете, ви можете зайти подивитися. Грубо кажучи, Dermapen – це є такий різновид мезоролера. Мезоролер – це такий ролик, на якому є багато дрібних голочок, вони можуть бути різної довжини. Мета – ми пошкоджуємо шкіру, епідерміс, для того, аби пройшли глибше біологічно активні речовини. Ризики утворення гіперпігментації, про яке ніхто не говорить і яке мало хто взагалі пов'язує з використанням дермапену, практично ніхто, або мезоролера, практично ніхто не говорить про те, що після цього ушкодження шкіри, навіть якщо воно поверхневе, вартує користуватися сонцезахистом і не можна загорати мінімум протягом 2, а краще 3 місяців з моменту останнього використання. Це дуже важлива частина, тому що це період, коли повністю практично відновлюється захисний бар'єр шкіри за умови, що ви здорова людина без супутніх захворювань. І це важливо теж пам'ятати. Бо якщо ви цим нехтуєте, скоріш за все, ваші клітини Лангенгарса будуть дуже активні, і вони теж будуть активовувати клітини меланоцити, які власне, синтезують ось цей пігмент, який нам дає пігментацію на обличчі. Тому це важлива частина, і про це вартує пам'ятати. Також і Dermapen, і Mezorolder можуть загострювати якісь шкірні проблеми, якщо так сталося, що ви не вгадали з моментом використання і були майже хворі, або не дуже хворі, або такі зробили послугу, шкіра ще там відходить, і тут ви раптом захворіли. Але це, зрештою, стосується усіх практично послуг, які або домашнього використання активів і ретинолу, і кислот в тому числі. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви починаєте хворіти, або там, не знаю, у вас стається якась планова операція чи ще щось, то будь-які агресивні послуги або активні послуги в домашніх умовах зі шкірою, пов'язані з естетикою, краще не робити і відкласти на період, коли тіло відновиться і відійде. Тобто, щоб воно мало можливість свій ресурс використовувати на те, де він реально потрібен, а не на те, щоб шкіра гарно виглядала тоді, коли ви хворієте. Такий момент вартує враховувати. Ну і дезінфекція цих 2 апаратів теж є велике питання. Dermapen, власне, тому є покращеною версією, того, що там є оці насадочки, які змінюються, ніби воно є краще, ще нема такого, що воно переорює шкіру, так як це робить Mezorolder, тому що Mezorolder ж має багато голочок, і воно ж також заходить в шкіру, відповідно, воно буквально оре епідерміс, верхній шар шкіри, а Dermapen просто так пробиває ці голочки, оп-оп-оп, і ніби це кращий варіант, але він також сильно і глибоко досить пошкоджує шкіру, і також є багато ризиків приєднання вторинної інфекції, є багато апаратів і є багато інших варіантів, як проводити активи на ту саму глибину, не маючи таких ризиків. Якщо вам цікаво, теж пишіть, питайте в коментарях, я буду записувати в наступних відео. До зустрічі в нових відео!